лялька лікує, може відволікати і навіть заспокоювати і дітей, і дорослих, і відволікати від тієї страшної реальності, в якій ми зараз усі знаходимось. Отож, сьогодні будемо говорити про ляльковий театр, про те, як він може і заспокоїти, і вилікувати. І справді дуже раді бачити у нашій студії людину, яка постійно працює зараз і працює з дітками, які того потребують, тому що ви працюєте і з хворими, і з переселенцями, дітками, і взагалі з дорослими, які можуть прийти і подивитися, що є щось інше, є інше життя, є краще. І, можливо, воно поверне нас до тієї реальності, яка повинна би бути. Отож, Валентин Фетісов, директор, художній керівник Дніпровського міського театру «Ляльок», заслужений діяч мистецтв України. Пане Валентине, ви прийшли з ляльками, і це так приємно, тому що ми можемо сьогодні навіть почути їхню мову і подивитися, як вони працюють, правильно? Ну, напевно, так. Хочу зауважити, що це певним чином наша зброя. Наприклад, у вас, журналістів, зброя – це ваша думка, ваше слово. А для лялькарів – це ось зброя, ці театральні ляльки, через які ми моделюємо життєві ситуації, які діти сприймають за справжнє життя. І цей вплив на підсвідомість, на психіку дитини дає дивовижні результати. І ми розуміємо, наскільки виявилося зараз, під час війни, така важлива наша робота. І я пишаюсь своїми колегами, лялькарями, які в Україні скрізь, бо я підтримую зв'язки, скрізь зараз займаються саме тим, що показують вистави для тих дітей, які дуже потребують саме цього – моделювання іншого життя. Діти налякані, діти справді зараз навіть, ну, скрізь налякані і в Україні, і якщо вони виїхали за кордон, вони також переживають і хвилюються, не знають, чи будуть повертатися, і як це буде все, невідомість і такий страх, він в усіх присутній. Отож, треба лялькою, можливо, змінити уяву дитини про те життя, яке може бути, яке так, повинно так. бути. Так? Все правильно. Як ви це робите? Чи лялька у вас добра, чи, можливо, є такі ляльки, які не дуже... Які насправді ляльки? Ну, насправді театр «Ляльок» – це частина життя. Тобто, по-перше, з'явився театр «Ляльок», а вже молодший брат театру «Ляльок» – це драматичний театр і так далі, і так далі. Тобто, театр «Ляльок» є основа основ всього, насправді. Тому що ототожнювання життєвих подій через предмет – це притаманно не тільки дітям, а й дорослим. Ви розумієте, що з різних містерій наших предків і виріс професійний театр «Ляльок». Тому, звичайно, для дітей це зрозуміло, і вони дуже швидко включаються в цю гру, бо вони самі такі. Ви подивіться, там діти грають в дочки-матері, це ж театр «Ляльок» насправді. Так. Тому, якщо цим займатися професійно і свідомо, то, звичайно, ми можемо моделювати певні ситуації через вистави, які дітям кладуться на підсвідомість. Знаєте, я завжди, наприклад, є противником того, коли батьки питають у дитини після вистави: «Тобі сподобалось?» Бо дитина ще не може зрозуміти, що саме їй сподобалось, чи не сподобалось, але десь там на підкорці, розумієте, відкладається головне. Театр «Ляльок» – це про сенси. І ось ці сенси, які театр вкладає за допомогою вистав, дуже важливі, бо дитина вже розуміє потім, що для неї там важливо, що не важливо. Батьки можуть навчити певних речей, що треба там щось поважати, когось поважати, тримати ножа в правій руці, а виделку в лівій. Але життєві ситуації, вона розуміється через те, що відбувається навколо. Як в сім'ї, як папа відноситься до мами і таке інше, як складаються відносини в сім'ї, так точно і в житті ми моделюємо певні історії. І через ці історії доносимо головні сенси. Я завжди кажу, що актори театру «Ляльок», вони мають дуже велику відповідальність, бо вони мають можливість впливати на психіку дитини. І тут залежить від того, куди повернеться ця відповідальність і цей професіоналізм. І я, до речі, з здивуванням, але з розумінням з'ясував таку інформацію, що навіть
коли була там Друга вітчизняна війна, Друга світова війна, вибачте, будь ласка, так, радянське пройшло. Друга світова війна, то навіть акторів, лялькарів не брали до війська, тому що вони виконували певну свою задачу. І зараз ми, працюючи в такий воєнний час, розуміємо всю свою відповідальність і тому прикладаємо максимум зусиль для того, що ті діти, які зараз знаходяться на теренах нашого міста, змогли поринути в певний казковий світ, їх психіка трішки відпочила, і вони наповнювалися певними правильними сенсами. А, пане Валентине, от з приводу того, чи змінився репертуар у зв'язку з останніми подіями, які саме історії ви розповідаєте, які казки йдуть, які взагалі можуть бути вистави, які би зараз дітям найбільше допомагали? Знаєте, на жаль, репертуар змінився саме в плані зменшення кількості вистав, бо театр мав стаціонарне приміщення, і тому всі вистави були придумані і зроблені під можливість показати це саме в приміщенні театру «Ляльок», де вже така гра в Господа Бога, де гасне світло, де все починаєте існувати в іншому вимірі. Зараз ми робимо виїзні вистави, тобто ми виїжджаємо саме на місця, де розташовані ці діти. І головні наші сенси, як завжди, це добро, це повага, це взаємодія, це захист. Ну, тобто, головні фундаментальні речі, які виносить дитина потім по всьому життю. І ми зараз граємо нашу лисичку-сестричку та козу-дерезу, в яких в одній касі закладений просто повний набір таких, знаєте, фундаментальних українських цінностей. Це дуже цікаво. У нас такий дуже цікавий режисер, який під своїм кутом через ляльку на все це дивиться і вкладає певні сенси. І я, як людина, яка займається організаційно-адміністративною діяльністю, просто забуваю про все це і становлюсь звичайним глядачем, і на все це дивлюсь очима дітей. Радієте разом з дітьми, так? А познайомте нас з героями, які прийшли. Ну, я подумав, що буде цікаво, напевно, нашим глядачам не тільки на мене дивитися, а й на ляльки, які створені нашим, не побоюсь цього слова, геніальним художником-лялькарем Віктором Нікітіним. Це ляльки з вистави «Принцеса на горошині», але вони задіяні і в інших виставах, бо ляльки, до речі, вистави, в яких існують персонажі, як король, королева, принц, принцеса, вони дають можливість грати різні вистави. Але ось я подумав, що це буде якось, ну, прикольно. Ну, а як же, звичайно, дивіться, такий король, він же так ще так дивиться. Ага, він може бути суровим, але не дуже. Королі ж різні бувають. Звичайно. Такий чарівний король. Король з чарівного світу. Тому він такий десь, знаєте, суровий, але все ж таки такий трішки безтурботний. Угу. І в нього ми бачимо такі дуже спокійні очі. Що можна сказати ось з приводу короля? Він вже від'ївся трошки, такий собі видно, що... Знаєте, чоловіки, вони там з віком знаходять собі певні зміни в тілі, тому наш король зроблений нашим художником таким дивовижним. Йому іноді акторам навіть нічого грати, бо сама лялька, вона цілу історію розповідає. Ну, наприклад, знаєте, як картина, ти дивишся на неї і уявляєш собі цілу історію, і в твоїй уяві все це оживає. Так точно і театральна лялька. Якщо дитина дивиться просто навіть на стаціонарну ляльку, вона все собі представляє, що це за людина, що це за принц, що в нього за кінь, що в нього за життя, що в нього за принцеса. Угу. І залишається тільки так обережно актору донести певні сенси через уявлення дитини. Ну вже доповнити. Те, що в принципі вже закладено, так? Так. Просто доповнюємо. Ну чудові, дуже класно.
власні ось ці ляльки. Ну, справді треба розуміти, що не іграшки. Лялька – це як персонаж може… Так, це театральна лялька. Театральна лялька, так. Ну, і діти вже своє вже бачення можуть додавати до тієї ляльки, яку вони бачать. Бо це насправді цілий фантазійний такий світ кожної дитини, яка приходить або до якої приходить театр. Зараз театр приходить до дітей. Да. Розкажіть трошки про це, будь ласка. Як проходить волонтерська ваша робота і волонтерська діяльність? І з якою періодичністю ви можете відвідувати діток, які потребують цього? Так, ви знаєте, дивовижні речі ми, як культурологи, відкриваємо в цих дітях. Діти з Маріуполя, Лисичанська, Волновахи, Харкова, ну, багато-багато різних дітей, і у кожного з них є певний свій досвід. Але ми зрозуміли, як дивовижно впливає театр ляльок саме на цих дітей. Бо сама вистава почала ділитися на дві частини. Власне, сама вистава, де діти вірять в все, що відбувається, сопереживають і таке інше. А друга частина – це коли ми пускаємо їх за куліси, в святая святих. І тут ми бачимо, як тактильні відчуття дітей просто змінять їх свідомість. Бо ці ляльки, які тільки що щось робили, переживали, за щось там боролися і таке інше, вони ось і діти починають торкатися їх, гладити, і це щось неймовірне. На жаль, ми не маємо такого права іноді фотографувати цих дітей, але коли я дивлюсь, я просто бачу, як на очах змінюється їх якийсь певний світогляд. Вони беруть цих ляльок і прижимають до себе, начебто це цих дітей, ці діти, от якби вони тримали, наприклад, тваринок своїх там, да, і я коли це дивлюсь, в мене просто, знаєте, щемить серце. Я розумію, як важливо все це, що ми робимо, бо відвідування театру ляльок, це стає такою подією. Ми в це граємо, ми приїжджаємо до них, ми придумуємо певні речі, що діти приходять в театр, ми починаємо розмовляти про те, чи були вони в театрі, а коли були, а якщо ви були, то які вистави ви можете згадати, а в якому театрі, в якому місті ви живете, які є театри, і таке інше. І коли ми поступово підводимо їх до самого дійства, це вже підготовлені діти, які сприймають виставу, дуже чудово реагують, а потім ще пускаємо їх за куліси. І вони такі, знаєте, трішки такі ошалені вже йдуть. Може буде лялькарів більше. Да, може захочуть вони потім продовжувати і навчання, і стануть також акторами. Може, бо невідомо, кому від цього всьому краще. Нашим акторам, які також такі дуже-дуже розчуливі, чи саме дітям. Це дивовижний, дуже важливий для нас досвід, який ми зараз відчуваємо, як професіонали лялькарі. Що ж стосується наших виступів, то, на жаль, не так часто, як ми хотіли би, це відбувається, але точно один раз на тиждень. Буває так, що десь 25% один раз з чотирьох замовлень, які ми можемо втілити в життя, це пов'язане саме з безпекою, тобто повітряні тривоги і таке інше. А, до речі, як ви тоді заспокоюєте дітей? Чи продовжуєте виставу десь, можливо, в сховищах? Ну, є місця, де ми граємо вистави, це безпечні місця. Тобто там вони використовуються саме для сховища і для того, щоб це все на них не давило, ми там граємо виставу. Є певні місця, де нам вдається відтворити атмосферу театру, самого театру. Тобто це вже стільці, там, сцена, світло ми привозимо і таке інше. Ну, це така дивовижна гра. Діти, вони ж дуже швидко все це включаються. Я розумію, що як важливо, щоб це було подією. Вони, наприклад, допомагають з задоволенням там розбирати декорації або упаковувати ляльки після вистави. І ця така певна подія дає нам можливість зрозуміти, що це не перекреслено, тобто перевернули сторінку і все. І вони питають, коли ми приїдемо наступного разу, а тоді з'ясують у батьків, чи залишаться вони на той наступний раз, чи поїдуть далі. Це дивовижні історії. Напевно, колись про це можна буде зняти фільм або написати книгу, але
Це величезний досвід для лялькарів, і це така історія для наших дітей. Взагалі, ми розуміємо, що це війна про майбутнє, за майбутнє, а діти і є наше майбутнє. Тому ми робимо все для того, щоб вони були чоловічні, як українською мовою сказати. Людяні. Ви знаєте, справді, якщо дитина буде розуміти цінність тієї історії, цінність життя, цінність усього, що відбувається зараз, і як для неї стараються, і скільки всього, і вона буде вдячною, і вона буде розуміти, що так треба. Лише так, щоб було добро, було щастя, була щирість, то ця дитина поганою не виросте. Ну, діти виростають різними, але наша задача – дати як можна більше того, про що ви казали. Це важливо, це така історія, як це душа людська, поле битви між Богом і дьяволом. Ми саме за це вболіваємо. Ми не тішимо себе ілюзіями, що в нас буде просто якесь там дивовижно чисте суспільство, але воно повинно бути чистим, добрим, гарним, устрімленим в майбутнє, розумієте? Якщо це закладати, то, звичайно, проросте. А як же? Інакше бути не може. Так. Ну і наостанок, пане Валентине, хочеться почути від вас такі, можливо, для зараз, для багатьох, такі важливі речі. Перше, ми точно переможемо. Я дивлюсь в очі наших людей, я культуролог, і певним чином я звертаю увагу саме на людей. Це наша країна – країна епічних людей, які просто, про них, саме про них можна писати міфи, як Древньої Греції через тисячу років. Ми переможемо. Ми збудуємо дивовижну державу, яка стане прикладом для земної цивілізації. Я не хочу впадати в пафос, але я точно це відчуваю. Нам треба бути об'єднаними і нам треба бути сучасними. І вірити в Збройні Сили України, вибачте. Так, я це просто, дякую. Але так і пане Валентине, справді, за вашу роботу, за таку відданість справі, і що ви так допомагаєте зараз дітям, формуєте їхню свідомість таку, яка вона повинна бути, з добром, з щирістю. Не ми одні, але ми вкладаємо так, звичайно, свій вкладаєте скромний свій вклад, який так повинен бути, і без якого ви б не змогли жити інакше. Я так це знаю точно, тому що ви кожного дня над цим працюєте. Тому дуже вдячні вам за вашу роботу. Ну і, звичайно ж, мирного неба. Мирного неба зараз бажаємо ми усі, усім нам. І зустрінемося вже за декілька хвилин з іншими гостями.